Четверо художників виставлено цього разу у знайомій нам галереї. Проте резюме на виставці в художній галереї благодійного фонду Гері Боумена зовсім не розказують про учасників виставки як про художників. Про художників подана переважно музична інформація, бо всі вони музиканти. Це фундатор галереї, меценат Гері Боумен із його пейзажами, Мартин Твердун з переважно портретними роботами, авангардний Юрій Єремчук і пошановувач клавішних інструментів і старовини Аркадій Орєхов. Хоча вони пов'язані співпрацею у музиці, в образотворчому мистецтві вони різні. З двома з тих чотирьох художників нам пощастило порозмовляти. Юрій Яремчук одразу зімпровізував на тему своїх полотен. Це паралельно, тобто малювання – це та ж сама музика, тільки в красках, в лініях і в фактурах. Тобто та ж сама якби праця на композицію, на форму. Ці речі, вони не названі, тут назв нема, наскільки я бачу, так? Так, то просто композиції. Тобто, ви бачите, композиції, композиція, робота зі структурою, з формою, з світом. В музиці так само переважно? Переважно так. В музиці, я не називаю речі, тому що коли називаю, то чоловік одразу прив'язується до назви, і він хоче бачити те, що там, яка назва, то він хоче бачити те, що... То, что это стосуется назвы. То есть, когда нема назвы, то есть это он как бы получает месседж, и в голове то месседж со своим тазиурусом, он обрабатывает месседж, и как бы у него рождается какая-то там своя концепция. Со звуком можно делать все, что угодно. А с відбійним молотком разом в паре. Вообще, взагалі все звуки, которые нас окружают, ну что такое музыка? Музыка – это звук. А композиция – это организация звука. То есть, если организовать те звуки, которые мы слышим с улицы, например, то есть отбойный молоток, в определенном, скажем, контексте, в определенном, скажем, какой-то организации, в каком-то порядке, то это тоже будет музыка. Є якісь метри, як в музиці, так і в живописі для вас? Так, є, в основному ті такі авангардисти в музиці, то такі композитори, як Карл-Хайнц Штокгаузен, Поль Міфано, саксофоністи Джон Бутчер, Еван Паркер, Роско Мітчелл. Ну і в живописі теж є такі метри, як Марк Ротко, Кандінський, Малевич, Куан Міро. Оцей такий Львів, напевно, ще якийсь довоєнний, або може навіть австрійський. Це звідки така тематика? Захоплююсь тим. Австрійський і довоєнний оцей, це польський період, а це повоєнні роки, 50-ті і так далі. Але локомотиви там польські, різні. Захоплююсь історією залізниці львівської. Залізничної техніки, яка тут працювала з Австрії, за Польщі, ну і до останніх часів. І більше я то знаю, вивчаю і міг би багато про це говорити, але зараз живопис. З музикою якось пов'язується? Це все звучить. Картина звучить, тільки то не чути, то ми бачимо, а музика ми чуємо. До речі, альбоми Тендер Блюзу, група, з якою працювали, ми ще вона існує, але дуже рідко виступаємо. Там твори якраз на тему залізниці є таке, навіть озвучення є, забарвлення такі взяти від залізниці. І від трамваїв львівських, дзвони трамвайні, все це колорит такий, звичайно, Львова.
Що ж, завітайте у галерею Гері Боумена і перевірте, чи картини дійсно звучать.